Колись до преображення Господнього правовірні селяни не їли садовини, бо це вважалось великим гріхом. Якщо ж хто-небудь не втримається і з'їсть яблуко до Спаса, то щоб спокутувати гріх, потрібно було 40 днів після Спаса не їсти жодного яблучка. А от непотрібних та заборонених речей віряни у кошик не кладуть, розповідає отець Андрій Романків. І, звичайно, християни є обізнані також і в тих традиціях, які існують в нашому українському народі. Зокрема, Господь Бог благословляє так, що до свята Преображення Господнього, або якого називаємо також Спаса, в нас дозрівають плоди на наших деревах. Ні разу за моєї духовної практики священицею не було ні одного разу, щоб приносили якісь речі такі непотрібні. Яблуневий Спас здавна любили і шанували в Україні. Сьогодні до церкви залюбки спішили дорослі діти, несучи у кошиках перший урожай – яблук, груш, слив, винограду. Оскільки це яблучний Спас, то яблука є основною прикрасою кошика. Їх було і найбільше серед різноманіття фруктів. А дехто ще й оберемок зілля встиг прихопити. У моєму букеті є все – полин, м'ята, звіробій, ну, всі лікувальні трави, які всі, кукуруза, полин, кріп, щоб родився, все є. Це ви самі збирали? Сама збирала. Суша, він стоїть цілий рік, а, звісно, яблучко і грушечко. Ми покуштуємо всією родиною, розріжемо на всі частинки, скільки в мене є в сім'ї людей, стільки ми розріжемо. У давнину помітили, що з цього дня погода починає змінюватись, преображатись. Минув Спас, держи кожух перезапас, говорили у народі. А сьогодні тернополяни приготували побажання у день великого свята Преображення Господнього. Ми бажаємо щирого серця всім тернополянам міцного здоров'я, гарного, плодотворного літа, цілого року і здійснення всіх мрій.